Да, кабанчик тяжелый. Вот, начало первого ми ще до сих пор не закончили з ним. Це я вийшов у начало сьомого. Сало прилічне, упікав довго, упікав, хорошо обшмалював, щоб шкурка була м'ягенька, хороша. Ну все, вийшло по салу, просто сказка. Сало со спини, мабуть, в 4 пальця, якщо я так. Ну, зараз будемо дивитися. Коротше, зважим задній окос, бо його треба вже розбирати, він один остався. І хто розуміє по окосту, який був вес примерно. Так, у нас 0. 0. І закидуємо ножку. О, 24 500. Ну, грубо говоря, 25 кілограм. 25 кілограм у задній ножці. Який вес, ну там уже, я думаю, напишуть спеціаліст. 25. Це поросята январські. 18 января був порос. Це київлянкин. Макстером покрита київлянка. 18 января київлянка поросилася, 21-го нюрка. А це ці. Ну, зараз сало покажу, зараз поставлю стол. І... Так, друзі, ось отак все вийшло. Все акуратно. Всі задочки, вирізочки, лопатки, ошеєчки, все акуратно. Ось косточки. От скільки вийшло обрізків. Обрізків цей раз багатенько, бо такий був жирненький. Ну, ребра. І зараз дійдемо до сала. Сало – це просто космос зі спини. От що я казав, що вони просто після 6 місяців наганяють сало. От воно в мене сиділо на дробльоному. І, виходить, з июля місяця зернова група і чорна макуха. І от результат, отаке сало. М'ясо не нароста, а сало наганяє. Ну, сало теж спрос є зараз. Сало, не знаю, наскільки чоловік, ну, набагато чоловік. Будемо потім розділяти і всім по прозванням, хто що заказував, ну і, коротше, поотправляємо. Просто хтось ролик подивиться і скаже, що мені таке сало. Ну, сало цей раз таке, в следующий раз може бути трохи тонше. Ну, я думаю, того, що не буде. Ось, дивіться, пожалуйста. Сало со спини. Яке товсте. Зараз будемо пробувати його нарізати. Нарізати будемо сьогодні новим ножом. По ножам ціни такі ж самі. Цей 580. Цей нового образця 650. І ще є маленький. Ну, я його не брав вдома лежить. Для кухні 300 гривень. Всі Бразилія, Трамантіно. І також ж, де я дів? Мусад Трамантіновський 400. Все, можна починати нарізати. Беремо новий нож. І нарізаємо. Так, що ми, отак і так, да? Ілі на три? На три ілі отак? Давай на три отак. На три квадратика, щоб рівномірно було. Бо воно тут чуть-чуть на утонченні все одно йде. Ой, взагалі. Ось. Взагалі не давлю на нож. Дивіться.
И вот так. Оп. Шкурку я впік хорошо. І пропечена дуже дебело. Ну, воно видно. Це сюди. Вообще класно. Так. Оце сьогодні комусь, ну не іменно сьогодні, як забере на почті, пойме, що таке нормальне сало. Ну да, от на спині товсте, сюди на бок уже уходить чуть тоньше. Сала багато буде, да? Так, дальше. Може спину віддільно хай, да? Зараз грудинку зразу розділю. Сюди кину. І обрізати. Не нужне. Воно ще не остило толком, це так. Воно скільки? Ну, півчаса тільки як остило. Сало із окостов. Ну, за костів, якщо брати, таке більш-менш ще. Сантиметр, півтора. А де навіть два. Зараз ми оце так, а це отак. Шкурку сюди. Так, мабуть, щоб рівномірно було. Чу-чу-чу. На котлети. Починаємо. Та прилічне таке. Сьогодні я доску не ложу поперек, тому що один мій підписчик з Богодухова сказав, що доска хорошо, звісно, як поперек, але тупиться нож. Тому я ложу вдоль, тому що нож не так тупиться, якщо ріжеш вдоль. Шикарно. Який кусочок сала хороший. Та це хай цілий буде. Далі продовжуємо. Цей нож вважається для обвалки. Тобто ним хорошо обвалювати тушу, вирізати кості, знімати сало. Отак він дуже удобний із-за загнутого свого кончика. Він чуть-чуть не такої модифікації, як був предыдущий з білою ручкою. Цей жовтий, ну, намного жорстче. Це так, між нами. І він більше для таких. Зняття сала, вирізка кості, розрізка, все на часті,
для, короче, для обвалки м'яса. А цей для грубої роботи. Кабіну, сустав забить, хребет поділити, там отаке. Він такий більш грубіший. Таке приличне сало. Хто цей раз, кому ми будемо робити відправки на нову почту, звісно, фартунуло їм із салом, бо багато кому треба таке, щоб товстеньке було. Поэтому воно товстеньке і буде. Ну все, виходить, треба зважити, скільки взагалі веса сала вийшло, да? Ну зважимо зараз. Я знаю, кіло 400 в лотку. Можемо навіть не відтарювати. Ну а тепер тяжова артилерія. Мені казали, що ти яке тут, дитина іграється, дитина 8 років поріже по черевину. Так, да, поріже, я знаю як. Я теж мучився одне время, якщо ножів не було цієї по черевиною. Вона тим більше, це ж по черевок не такий, що остивший, пролежав до завтрашнього дня, до утра. Це живий, нормальний, обичний почерьовок. Його різати дуже тяжело. Якщо нож хоч чуть-чуть тупий, або чуть-чуть не такий, як треба, все, це ціла проблема. І тому це останній год, як появились нормальні ножі, я не нарадуюсь. І тим більше я його взяв і пользуюся, якщо, допустимо, сам вдома, сам собі ріжеш, то пользуюся і півгода, і год, може навіть і більше, якщо акуратно. Головне його не ухайдокати. І підводить на мусатику по чуть-чуть, і все. І горя знати не будете. Так, починаємо. Який ми вік? Поменше чи побільше? Поменше. Ага. Ось. Яка товщина? От товщина яка? Толщина отута сантиметрів 8, 7-8, а я просто відрізав, як наче, отак, отак, а я ріжу, як наче граюся, ось, живий, чиджік, чиджік, чиджік. Чиджік. Оцей неудобний кусок. Я навіть і не замічаю, що він неудобний. Чиджік. Все, починаємо розкладувати. От людям сьогодні повезло, хто це сьогодні, очередь його. І так же дзвонять, спрашують. Ми записатися на сало. Ми кажемо, записуйтесь. Ну тільки там кажемо, який по счету по очереді. Ой, а чого так довго? А як же ж? І каже, я ваш підписчик. Ну так всі підписчики позаказували. Це для підписчиків ми робимо. Хто дивиться наш канал, поэтому і продаємо. Да, чуть дешевле, ніж ціни, особливо в Києві. Ну, в нас така ціна. І там багато хто мені пише, от ти по такій ціні продаєш, сам себе не вважаєш. Це ціна в нас вже після подорожання, в нас ще дешевше було. І нам нормально, ну ми довольні, все хорошо. Не знаю, чого так пишуть. От дивіться, кому сьогодні повезло. Це хто буде дивитися ролик, а воно ще йтиме по почті і... І сьогодні і получить. От ви дивитесь сьогодні, сьогодні у нас це буде субота, як ви дивитесь ролик, і ви вже получите. Хто вже получить, а хто тільки побіжить получать. Далі. Я ще сюди довожу, а я грудінку сюди, так? Да? Грудінку доважую. Грудінку я взагалі сьогодні так впікав, бо там з Києва теж заказали. О! І зважимо раді інтересу, скільки всього сала вийшло із такого кабася.
скільки ради інтересу, який вийшов вес. Чик. Так, погнали. О, готов стейки. У щель попав. Дивіться. 10 сантиметров реальных есть. Вот тут, а вот в той части 10 сантиметров підчеревина. Підчеревина, отбивна, кто как называет. Каждый по-разному ее называет. Ну, сам факт. Можем вот так даже. О, сегодня мы по-другому складываем. Ого, яка товста. Чесно говоря, це не так часто у нас буває. Ну там следующий на очередь на уход на м'ясо теж примерно такі самі. Ну може чуть сало в них буде тоньше. Почему? Потому що цей був такий збитий, коротіший, а ті теж збитенькі, но длинні. Ну та я думаю там таке саме, може чуть-чуть менше буде. Ну в принципі таке саме, вони ж одинакові. И по возрасту з одного виводка. От каждый знає, що таке жива подчерювина. Хто зв'язувався, той понимає, що це таке. Так що ножи рекомендую, не пожалійте грошей и радуйтесь и наслаждайтесь потом, вот как я. Мне нарезать сало все, вот что ты нарезаешь сало? Ну мне нравится нарезать сало, нравится именно сам процесс. Вот, это, вот я делю, вот лишнего убрав его. Мне это нравится, ну что? Ну кому не нравится, конечно, не заходьте, не дивіться, ну это же таке дело. Побачили, а сало, все, я не буду дивиться. Мне только дивиться интересно ангар. Ну, дивіться, ждіть ролики про ангар. Я ж не можу все время строить ангар. Мені ж надо и другі діла робить. Ось, примерно ось вот такі. Чи-джіг. Ну, тепер можна показати. Щасливчики сьогоднішнього дня у нас. Отаке. Сало його, диви, тут взагалі одне м'ясо, да? А хто їсть не любить подчерівок? Любить тільки біле, обичне, м'якеньке. А є любителі подчерівка. Є, дзвонять і трошки не так нарізай. Заказують, як їм нарізати. Ну, ми ріжемо так, ми по-другому не вміємо. Не навчені. Так, ну що? Ребра показывать не буду, так все показал, рассказал. Начинаем важить, сколько всего сала из всей туши. Так, сейчас я розетку включу, у нас веса старенькие, батарейка уже не держит, это еще из магазина. Поэтому тут только через розетку. Нулі. Ну, самі будемо откидувати кіло 400. Один ящик, кілограм 400. Я колись оттарював, знаю його вес, красного ящика. 11 400, итого 10 кілограм. Убираємо сюди. 10 кілограм. Тринадцять мінус кіло 400. Ну, будемо 11,5. 11 плюс 10. 21,5. Ого, салові. 21,5. 11. Ну, 11. 11 мінус півтора. 9,5. А там було
21,5. 21-22. 31 кілограм. Уже 31. І зараз основне. Уже 31 кілограм сала. Хоч би не збитися. 31 плюс 18 кілограм мінус, ну беремо мінус 2 даже. 16 плюс 31. 30, 46, 47,5 кілограм. Ну, якщо бути точним, 48. 48 кілограм сала. Ну, це понятно, почерьовка і білого. Почти 50 кілограм, мішок сахара сала. У нас задок скільки вийшло? 27, да? Ми важили. Ну, 27, по-моєму. 25. А, 25? 25. 25 задок, що я сповнив в голові, в мислях проскочив, а ми коли свиноматку вбирали, і там задок був, ми з Андрієм вбирали, 27 кілограм здоровий. А тут, вроді би так не здорове, щоб там дуже, а 25 кілограм. Тобто, вес був приличний. Ну і тепер треба зняти пробу із спини, узнати, яка шкурка. Ну і додому чуть-чуть відрізати. Зачем додому? На обід. Бо ось, дивіться, 2 часа я ще і крихту в роті не держав. Все время тут то запікаємо, то те, то те, то той прийде, то той. Ну, коротше, отак. Собі кусочок маленький, якщо ви не проти, я відріжу отакий ось, тоненький. Бум. Дивіться, яка це булава. Ну і попробую. Хліба в мене немає, солі теж тут немає. Я вдома вже. Я просто хочу попробувати саму шкурочку, як запеклась, і саме сало. І все. Ну і вам передати, а ви, якщо ще не забрали посилку, подивитесь на мене і скажете, вкусне чи ні. Підсалювати треба, так не їжте без солі. Шкурка м'яка-м'яка. Спочатку так підсолите вдома, а тоді отакими цими зубчиками наріжете, ось як я, і їжте, тільки з хлібом їжте, не так, як я. Дуже вкусне сало, рекомендую. Поэтому дзвоніть, записуйтесь. Все дуже. А обрізки теж хтось заказував? Ого, я там понарізав, так. Да? Ого, сало, яке товсте. Це просто. Це що? Це в нас такого не було, так? Да? Кусочок некрасивий трошки, його так. Бим. Да, такого товстого не було. Ну, я думаю, в тих таке саме буде. От. Ну, там може чуть-чуть менше. Так, ну я поки той обрізав, і цей обрізав. Оце я зараз піду. 10 кілограмів, 15, не заказуйте так багато, зачем? Да, друзі, не заказуйте. По 10, по 15, по 20 кілограм нас так нема. Заказуйте кому треба, ну кіло, півтора, два там. Три, ну. По три, так, да, по два. 15. А то є вже 15, 20 і все одно дзвонять і заказують здорові об'єми. Такого в нас нема. В нас, ну, хоче хтось спробувати наше сало, заказав там кіло того, два того, три того, півтора того. Відправили. І таких дуже багато. І зараз відправляємо так. А є дзвонять, отакого мені. Со спини 16 кілограм или 20 кілограм, или вчора 18 кілограм мені дайте подчерьовка, відправте в одну ящик, не нарізайте, а два куска зложіть в місті і відправте мені на почту. Отакі два шменделя йому треба відправити на почту. І як ми та ви взагалі зачем? Ну зачем так багато брати? Візьміть трошки, попробуйте. Ось
Як я попробував, ну, скажу чесно, мені понравилось. Воно улітає і розтає. Я не можу себе контролювати. Всім спасибо за увагу і всім пока.